Збережемо первоцвіти. Під таким гаслом вийшли 5 березня школярі Дніпра. Ініціатори акції кажуть, масове знищення ранньовесняних рослин для продажу призводить до того, що їх зовсім мало залишається у дикій природі. Згодом багато видів квітучих може повністю зникнути. Багато видів первоцвітів уже і зараз занесені до Червоної книги України. Тому діти дарували перехожим саморобні квіти і закликали до збереження ранніх рослин. Для цього виготовили близько 400 маленьких букетів із паперу. Більше 2 місяців готували вироби учні молодших класів, а роздавали на вулицях старшокласники. Квіти робили більше, мабуть, 2 місяців. Ми вже не перший раз проводимо цю акцію. І тому діточки маленькі роблять ці квіточки, тому що маленькі діточки, які на станції Наті обучаються, вони мають змогу, вони ручечки розробляють, як працюють з ними, а вони роблять ці квіти дуже великих розмірах. І це не одна група, яка це багато дітей роблять, дуже багато. Але дорослі діти, вони вже допомагають, ну ви розумієте, що дорослі люди зараз вони будуть підходити до дорослих людей, вони будуть давати ці квіточки, пропонувати, берегти первоцвіти, не виривати природі. Ці квіти треба залишити, тому що зараз так, ми їх бачимо всі, але ще якихось хоча б 20 років, щоб вони протримались, щоб нашим нащадкам, нашим дітям ще хватило побачити це, але вживу, а не на картинках в інтернеті.